Висока мода, кіно, фотографія і театр. До Івано-Франківська прийде французька весна. У місті анонсували проведення одноіменного щорічного фестивалю. За словами організаторів, цього року його програма буде насиченою. Зокрема, перший захід відбудеться вже 23 березня. Це буде майстер-клас зі створення мережева від Анастасії Віст, провідної стилістки будинку «Le Marie Chanel». А от 4 квітня – офіційне відкриття та фотовиставка «Аделін Кейл. Маленькі безлади світу». Крім цього, у програмі заплановані покази короткометражних фільмів та вистави в обласній філармонії. А родзинку фестивалю буде показ мод. Наші дизайнери колекцію готують в стилі французького кежуала, французького шику і провансу. Ми хочемо зробити свято французької весни в пасажі Гарденбергів 20 числа в рамках проєкту «Французький поділ». Цього року французька весна відбуватиметься під тематикою різнобарв'я. Мовляв, кольори супроводжують людину упродовж всього життя. І також це символізуватиме різноманіття відносин. За словами організаторів, мета фестивалю незмінна – ознайомити франківців з французькою культурою. В нас цього року більше заходів, і це більш різноманітні заходи. Мета французької весни – розповсюдження французької культури в Україні, але вона не кінцева. Ми прагнемо налагодити стосунки між Францією та Україною. Спрямовані на популяризацію мови і культури Франції. Тому що не тільки ми йшли в Європу, а Європа також приходила до нас. Цей фестиваль буде ще одним кроком до пізнання французької культури. І відповідно, що ми сподіваємося, що всі будуть отримувати якийсь позитив і його проведення. Цього року фестиваль «Французька весна» відбуватиметься у 9 містах України. У Івано-Франківську його проведуть вже втретє. Загалом заходи триватимуть упродовж 2 тижнів. Іларіон Іваненко, Віталій Магалатій, телеканал 402.